На Хмельниччині вихователь санаторію, який знущався з дітей, звільнився. Після гучного скандалу, коли стало відомо, що один із працівників закладу змушував дітей стояти на колінах, туди з провіркою навідалася комісія з області та поліція. Вихователя відсторонили від роботи на період розслідування, та він сам написав заяву про звільнення. Подробиці далі в сюжеті. Ось це фото Потай зробив 12-річний Борис. Діти стоять на колінах з піднятими руками. Хлопець зателефонував мамі і поскаржився, що вихователі з них знущаються. А от керівництво запевняє, нічого про це не знають. Мовляв, діти самі влаштували цю сцену задля забави. Ніяких актів насилля, ні морального, ні фізичного в нашому санаторії ніхто над дітьми не здійснює. Можливо, вони хотіли комусь помститися, можливо, комусь хотіли насолити. Може, їх щось не влаштовувало. Після цього більшість батьків забрала своїх дітей додому. Андрій залишився. Каже, сам на колінах не стояв, але начебто бачив, як усе відбувалося. І точнісінько повторив слова завідувачки. Вивів їх просто в коридор, сказав, подумати над своєю поведінкою. Сам десь відійшов, чи покурити, чи десь кудись відійшов. Вони всі на коліна поставали і почали фоткатись. Він прийшов, каже, що ви робите? А ми бавимося, каже. А от 11-річний Артем, він є на фотографії, розповідає зовсім інакше. Каже, так вихователь вирішив покарати хлопців за те, що ті бешкетували. Ми дуріли подушками. Ми потім, він прийшов, вивів нас і поставив нас на коліна. І сказав підняти руки до гори і стояти, хто? Поки він не прийде. Олексій Василю. Та фото, це не все фото. Там ще з іншої сторони на стінкою ще всі стояли, ще там багато було дітей. Артем навіть зізнався, що педагог ще й шарпав його за одяг, ображав принизливими та лайливими словами, а наступного дня просив нікому про це не казати. Перед цим, як приїхала поліція ввечері, цієї ночі, він типа до мене прийшов і сказав, щоб цього, щоб я типа збрехав, що ми типа він нас вивів на коридор, сказав, щоб ми заспокоїлися. Він пішов покурити, а ми типа спеціально стали і з цього сфотографувалися. Але розповісти про все поліції Артем не зміг. За словами хлопця, коли приїхали правоохоронці, вчителі наказали йому сидіти тихо. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Це побої і мордування, проводиться перевірка. Станція статті передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк. Але якщо провину педагога доведуть, уникнути відповідальності йому не вдасться, запевнили правоохоронці. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницька область.